Оце от забрали у внутрішніх військ, да? У солдатика, якому 18 років. Так, можна мене? Тільки мене трохи. Якому 18 років солдатик. Так, от оце от набої бойові. Бойові ми бачимо набої, пістолет ПМ. А можна я зніму номер? Номер і серійний номер у нього. Пістолет. Нема стерти. Серійний номер стерти, так? Стерти серійний. У бійця внутрішніх військ, як ви бачите, відібрали Макаров, на якому стертий серійний номер. Макаров був заряджений бойовими набоями. А от тут на гільзі, я просто дивіться, бачите? А, секундочку. 23492LL2002-1. Бойовий Макаров. Ще раз, 23492 LL2002-1. Я не знаю, що це нумерація обозначає. На цій нема ніякої нумерації? Нема. Ні на пістолеті, ні на цій нема. Дякую.